Ось ці дві дівчинки – двійнята. Одними з першими побачили світ у новорічну ніч. Мама їх народжувала методом кесарового розтину. Дівчатка нині у спеціальних боксах. Дві красуні важать всього по 2 кілограми. А звуть їх Каріна та Рената. Ми їсти хочемо. У нас час їсти. Ми зараз будемо нести дитинку ніч. 12-та година, вони вже просять їсти. Бачу, тут насосками не користуються, заборонено. Лише все грудне годування. Так що вони будуть йти до мами. Родилися у нас 4 години, 4.01, дві дівчинки і 4.03. Вони мами стячили. А от своїй доні молода породілля села Концево ще імені не дала. Дівчинка у новий рік народилася першою. О 1:20 її мама почула перший плач донечки. Моя дівчинка важить 2500, над іменем ще думаю, я щаслива, що стала мамою саме в новорічну ніч. У Пологовому Ужгорода, кажуть, переважно народжували у святкову пору дівчат. Всього на світ з'явилося 10 немовлят. 6 дівчаток і 3 хлопчиків народилося. Перші пологи, перша дитинка народилася у час 20 ночі. Це була дівчинка. Були. У час 35 хлопчик у нас був, ну і в 4.01-4.03 народилися двійня. Ми раді тому, що не потребували ніякого лікування, втручання, і щоб зможе дитинка бути сумісно з мамкою перебувати. Це вже для нас є подарунок. Та найголовніше, кажуть медики, що всі немовлята та їх мами здорові.